Баба не літо, ну це знову ж таки, я чоловіки не образить. Тож баба не літо. А, ну можна танцювати. Ну дійсно, ви так гарно танцюєте. Знаєте, буває таке, що впираються, не хочуть, а тут ви так чарівно відгукнулися. Бабине літо, тому що так як цього року осінню, ну такого ще не було. Це не просто бабине, це просто літо. Саме так. Да.